Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз ми раді вітати в нашій студії нашого наступного спікера. Це Іван Міщенко. Він є суддєю Верховного суду, а також лейтенантом ЗСУ. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день, Олексій. Ну, от ми не знаємо. ну, Можливо, ми просто не знаємо таких багато прикладів, коли суддя Верховного суду він йде е, до Збройних сил України. Е, коли ви вирішили, що ви маєте приєднатися до нашого супротиву саме ну, як частина ЗСУ? Коли я вирішив е, 25 лютого, е, ну, тобто. План був дуже простий: вивести сім'ю за кордон і потім доєднатися до ЛАВ ЗСУ. І 25-го я повідомив своїй родині про те, що ну, вони переходять кордон, а я повертаюсь назад до Києва. Якось так. Ну, от який зараз ваш досвід війни? Ну тут я ж маю ще повідомити про те, що ви є командиром взводу 93-ї окремої механізованої бригади, що це а, саме бригада Холодний Яр. А, тож, от ну, це трошечки дивне запитання, мабуть, трошки тупе. Але що ви побачили на цій війні? А... Що я побачив? Та багато всього побачив. А, мабуть, побачив саме головне готовність людей захищати свою свободу, свою батьківщину, незважаючи ні на що, готовність людей допомагати цьому і йти до перемоги ну, через такі складнощі і через такі втрати, які там неможливо було уявити ще деякий час тому. Але ну, така наша боротьба. Ну зрозуміло, а от ну ми розуміємо, що Холодний Яр він е, дислокується на сході України, і ми знаємо про те, що це найгарячіша точка. І ми знаємо про те, що саме на сході ну ворог він е, концентрує найбільшу найбільшу кількість своїх сил. То от ви знаєте, ну ми тут багато говоримо в наших ефірах з військовими експертами. Ну, знаєте, вони отримують там інформацію з відкритих джерел, і вони її аналізують. Можливо, в них є якась ще інформація, але ну все рівно. Це зовсім інше, ніж те, що от, як ви, людина, яка саме там перебувала, так і що саме там відбувається? Чи можете ви нам про це розповісти? А, ну, я дійсно не військовий експерт. А... Так, це і Та... добре. Військовим експертам вже знаєте, ж е, тут просто історія, що коли казали, що 2-3 тижні, і воно там щось завершиться, okay. такий етап, всякий етап. А потім вже ніхто в це не вірить. Тому ну, коли казали про 2-3 тижні, ми з хлопцями в основному обговорювали питання, е, що ніхто не хоче воювати зимою. Ну тобто, так всі якось готувалися, ну готуються е, морально до зими, бо зимою ніхто воювати не хоче, і ну дуже холодно, і так далі. Це зрозуміло, е, тобто якось так. А, що відбувається, ну насправді, а, насправді, а, війна постійно змінюється. Тобто, те, як вона починалася, те, як вона продовжувалася, і те, що відбувається зараз, це ну, якісь абсолютно різні фази її чи стадії. Я не знаю. Тобто а, ця історія про колони, які ми палили, і. Кожен день там дивилися відео в інтернеті і пісні про Байрактар, вже перейшло в таку якусь більш позиційну історію. Тобто, в залежності, звичайно, від там ділянки фронту, вони всі різні, і там на кожній відбувається своє. На нашій, ну, скажімо так, це вже більш нагадує якусь позиційну війну, однак ми потрошку пробуємо просуватися вперед. А, ну а, а Русня намагається нам у цьому завадити. Ну, зрозуміло, ну ми пам'ятаємо про те, що в них є там величезна перевага в артилерії. Ну саме тому, що ну Росія має величезні ці запаси, і ще радянські, багато снарядів, так які вони можуть використовувати ще довго. Ми також ну чуємо про те, що ну все таки з'являється на сході, так з'являється західна техніка, яка нам ну дозволяє. Тобто, ми, якщо росіяни вони використовують кількість, так що вони кількістю хочуть брати, то з боку з боку зсу це ну. Мова йде саме про якість, про те, яким чином ми це застосовуємо. Чи бачите, ви от зараз, коли ця техніка почала з'являтися, це озброєння, так що ми ну, маємо, як це сказати, ну не те, що паритет, паритету ми, мабуть, не маємо, але що ми маємо вже нам є чим відповідати, скажімо так? Особисто я бачив три сімки. Це дуже круто. І, ну, по-перше, це точність в артилерії це дуже важливо. Це точність, це швидкість. Тобто швидко розгорнутися, швидко нанести ураження ворогу і змінити позицію. Дуже точно і дуже круто. Хаймерс не бачив, але ну, всі чули про те, що працюють вони непогано. І останнім часом є така. Думка, що у Росні почалися проблеми з постачанням боєзапасу, тому що ну, на тій ділянці, там, яку я знаю, там, яку я бачив, дійсно кількість обстрілів зменшилася. І, можливо, це пов'язано саме з тим, що наносяться удари по складах, які, як Русня думала, знаходяться в глибокому тилу і нічого їм не загрожує. Однак це ж і до них дотягнулися. Слухайте, ну можна дивитися вічно на те, як що там горить вогонь, тече вода, і як горять боєприпаси русні. Те, що ми бачимо, це насправді дуже дуже круто. Добре, от про Холодний Яр, так ми розуміємо, що ну не так просто. 93 я окрема механізована бригада отримала цю назву. Ми знаємо, що Холодний Яр ну в нього є величезна історія. І зрозуміло, що саме військові, які там перебувають, які є ну, членами цієї е, бригади, що вони з 2014-го багато хто воює, от е, це також можливо дивне запитання. Ну от ви є суддєю Верховного суду. Ми розуміємо, що війна вона об'єднує ну, дуже різних людей. От е, Що це за люди? Чи могли ви більше розповісти про ваших побратимів, наприклад? А, ну, Дуже умовно, ну це дуже умовний якийсь поділ. Я б умовно для себе, ну для себе да, я роблю такий поділ на там, умовно професійних військових і тих, які воювали раніше, і на мобілізованих, які долучилися до лав Збройних сил зараз. Насправді люди дуже різні, з дуже різних спеціальностей, і ну, там будь-хто. Фермери, айтішники, там, я не знаю, рекламщики, там, вчорашні студенти, тобто ну, хтось там з Укрзалізниці, хтось з якихось там промислових підприємств. ну Дуже багато різних людей, але ну, у всіх у всіх є розуміння, що ну, треба брати зброю до рук і треба, треба з цим щось робити. А я особисто, ну і там, мої колеги, мої побратими. ну, Ми вчимося, і ну, в цьому нічого такого немає. Ми вчимося у своїх більш досвідчених побратимів. Ядовщини немає. Та ні, абсолютно такого. Ну, тобто армія дуже змінюється. Ну, Мені складно казати, тому що я. Не відчував особисто, якою вона була, однак був дуже такий сильний вайб, знаєте, такої ну, Радянщини в усьому цьому. Але зараз я бачу, що це все дуже змінюється. І от, ну, все менше і менше от такого, знаєте, казьонщини, Радянщини, оцього всього, да, чого ніхто, ніхто не любить, мабуть, в жодній армії світу. Це все трошки змінюється, і ми. Дійсно, ну це вже більше нагадує звичайно якийсь натівський формат. Ну от ще ми також ну маємо не ідеалізувати. Зрозуміло, що ми зупину опинилися в дуже важкій ситуації. Ну з одного боку, армія українська вона готувалася до цього з 2014 року. І ми знаємо, що ну це зовсім інша армія, і вона професійна і те, що ну коротше, історія головна в тому, що це люди, які захищають свою землю, і вони дуже, -дуже вмотивовані. З іншого боку, ну от ми чуємо іноді я навіть таку персональну історію маю з своїми друзями, які також перебувають на сході України і от вони розповідають, що зрозуміло, це залежить, ну це трошечки така удача, якщо вам повезло, то у вас дуже класний командир, який береже свій особовий склад, і бувають інші історії. Так, ну коли там під стресом, мабуть, є проблеми з тим, що якось по-іншому відносяться до тих людей, до військових, які, які підпорядковуються цьому командиру. А чи є от взагалі якийсь зрозумілий шлях? От якщо ну от є така проблема і. Військові розуміють, що там, людина не є ну, не дуже є компетентною, чи ставлять під сумнів її рішення цієї людини. То от що далі що далі з цим робити? Ну розумієте, в мене є таке, така думка, що особливо мені здається, вона для мобілізованих, ну, для нас там не таких досвідчених людей. Це все так працює. В армії треба бути корисним. І угу. треба шукати, чим ти будеш корисним, і треба це знаходити і це робити. Це не важливо, ти, ти командир бригади, чи ти просто кожен день там, робиш каву і годуєш бійців. Це треба робити добре, і в цьому треба бути корисним. Ті люди, які собі місця в армії не знайшли, ну це проблема, тому армія їм має в цьому допомогти, і вона допоможе. Коротше, ви про те, що не треба розганяти зраду. А от чи бачите ви, як знаєте, розганяють зраду. ну, Багато говорить про те, що там ну, бувають такі ситуації, і навіть говорять про те, що це можуть бути якісь російські агенти, з яких, яких, значить, вони стають частиною якогось підрозділу і далі починають говорити, що наші командири тут про нас не дбають, і взагалі нас тут хочуть всіх вбити. І, ну і через це починаються зрозуміло проблеми. А... Ну, по-перше, звісно, війна йде і в інформаційному просторі, і ви про це знаєте там, значно більше, ніж я, там, чи якийсь там звичайний громадянин. Так, щоб прямо російські агенти були в складі ЗСУ, ну, я цього не виключаю, звичайно, але жодного разу з цим не стикався і про таке не чув. З приводу того, що. Звичайно, в, бойові, в бойових умовах є різні ситуації, і різне з людьми відбувається, ну, звичайно, в когось можуть здавати нерви. Ну, таке буває. І якщо здають нерви, і плюс є доступ до соціальних мереж, ну, маємо якісь неприємні історії. І як завжди, ну, знаєте, як, як завжди, правда, десь знову наш посередині, тобто. Ну, Такого, ну таку я особисто, от такої відвертої, якоїсь зради, ну не бачив. Бачив невдалі рішення і чув про них. Бачив якісь там неприємні ситуації. Ну, але ж ну, це війна в кінці кінців. Ну це ж не, не якась там прогулянка в парку. Різне буває. Ну, це нормально. Ну, ми насправді завжди наголошуємо і повторюємо для своєї аудиторії про те, що дуже важливо, якщо ви бачите якийсь пост у соцмережах, ну де завгодно, це може бути телеграм-канал, це може бути Фейсбук, що завгодно. Якщо ви бачите, що він дуже емоційний, що там ну якби то, то це означає, що вам і маніпулюють. Ну тобто, це означає, що хочуть викликати вашу емоційну реакцію. Далі там е е терміновий репост, то це все, і типу розганяти, розганяти, розганяти. А от ви говорили про те, що так, наприклад, е коли ви чули, як е е якісь там військ. Кові експерти у лапках кажуть про два-три тижні, що там щось має завершитися. Ви казали, що всіну не хочуть воювати взимку. Про що говорять взагалі військові? Ну, от саме ті, які перебувають там, тому що знаєте, тут ми в своєму оцему цьому інформаційному просторі можемо обговорювати, що завгодно. Зради там корбана позбавляють громадянства. Хто проти кого копає? І зрозуміло, що ну коли ви перебуваєте там, де ну, зрозуміло є життя та смерть, так є захищають свою власну землю. То, то це, мабуть, ну не не дуже має значення. То що обговорюють саме? Ну, люди працюють і тягнуть війну, а обговорюють, та ну, все, як. ну, Якщо це не стосується конкретно війни, то та... є військовий. Я скоріш те, що... про війну. Я скоріш про війну. Ну розумієте. А, а ну, Якщо не... про війну, ну, звичайно, ну, звичайно, та тема, яку ми постійно обговорюємо, це те, що е... ну, от є там якась кількість там тих. Ховіцерів, да хочеться більше. Угу. Там є якась там кількість броньованої техніки, хочеться більше. Тобто, те, що ми обговорюємо там біль... Ну найчастіше, це те, що, звичайно, хотілося б, щоб е... цього всього було побільше і пошвидше. Е... Я в зв'язку з цим е... я пригадую. Якась цитата закидували цьому міністру оборони США Ллойду Остіну. Закидували, там, що там Америка якось повільно, там якось мало, там і так далі. І так далі. І він якось так відповів, що, типу, я теж був на полі бою, і я знаю, там, як бойовий офіцер, я знаю, що на полі бою завжди не вистачає зброї. і завжди хочеться більше, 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 більше. І, і ну типу, це нормально. Але в нашій ситуації її дійсно потрібно, мабуть, більше. Ну, я не можу судити, звичайно, по, там, по всьому фронту. Але ну, фронт, мені здається, більше тисячі кілометрів активний. На... Ну так, ми маємо схід, ми маємо південь, ми маємо північ, ну тобто, ну, всюди. Так, да, тобто, звичайно, от питання, щоб побільше і пошвидше ця західна допомога приходила, оскільки ну, радянська зброя є радянська зброя. Тобто тут з нею є багато питань. А західна зброя, ну ми всі бачимо, як вона себе зарекомендувала. Ну, це зовсім інший рівень війни. Ну, ви вже говорили про те, що ну, зараз такий інший етап цієї війни, ну, в тому сенсі, що це більш позиційна війна. Ми розуміємо, що це от те, що називається артилерійські дуелі. І, і ми тут також говорили ну, з різними учасниками бойових дій? Вони розповідали, що слухайте, ну такого, щоб просто там з автоматів один по одному стріляли, це дуже рідко трапляється. Ну саме тому, що це інша війна. А от чи, чи стикалися ви, чи там брали полонених цих росіян? Що вони собою являють? Тому що є, ну тобто, є різні версії, розумієте, що і різні люди з того боку. тож от яких росіян ви бачили? Ми їх називаємо тут свино собаками, але нам кажуть, що не можна ображати ні свиней, ні собак. Не свиней, не собак. Ну, різні є слова ми частіше кажемо русня. Угу. А, крайній військово полонений, якого ми взяли, якщо я не помиляюся, десь щось, типу, Свердловськ Свєр... чи щось таке, угу. ну, типу, запитали, він, нас, він, здається, механік водії танку. Запитали, ну, що ти тут робиш, каже іпотека. Ага. І ну я чув про те, що ну Русня розуміє, що з морально-психологічним станом, м'яко кажучи, не дуже все добре. Тому вони за звичкою просто пробують заливати це все грошима. Ну, поки грошей в них вистачає. Тому я чув про те, що як офіцерський склад, так і сержантський, і солдатський ну, непогано вони отримують непогані гроші. Їм обіцяють короткострокові контракти. І ну, зараз я, ну, я вже давно не, не це, не чув. Цих ну, то, що СБУ перехоплює ці телефонні дзвінки, однак там був такий момент в кінці травня. Завершувався там контракт, ну, зокрема, у а, там, тих, а, хто був а, там, на нашій лінії з того боку, у Русні. І дуже багато дзвінків почалося. Типу, давайте, забирайте нас, вже ну, все. Да. Там, контракт mm -hmm. закінчується, все. все, ми Додому, додому, давай, давай скоріше. Поки, скоріше. поки з руками-ногами. Ну да, Так, скоріше, скоріше. А, Ну, тобто універсально за гроші, я не зустрічав, що ну, оці всі якісь пропагандистські штуки. Ну там я ні разу їх не зустрічав. Нема такого. Приїхали заробити грошей це. Ні, ну це цікаво, що ви говорите, тому що насправді, так якщо там на самому початку ми бачили, що вони казали: «Та ми просто не знали, куди нас везуть, та ми не розуміли, та ми взагалі на навчання. Далі було трошечки того, що хтось там насправді вірив в на... Хто там неонацисти та наркомани. <світтєві> а от зараз ми бачимо, що це просто за гроші. І так, вони беруть людей з депресивних районів. Для них взагалі військова служба це та найкраще, де вони можуть працевлаштуватися, плюс вони їм обіцяють, там, типу, і. Отеку єдине, що ну от ми бачимо що що ну, от ми маємо просто це розуміти, що це таке цинічне заробляння грошей. Типу, ми будемо вбивати людей. І заробляти собі, я не знаю, чайник, якщо вони там хочуть пральну машинку, щоб її не вкрасти тут, а саме може купити у себе в Росії. Я маю запитати у вас вже ж про Романа Ратушного, київського активіста. Він загинув 9 червня, і ми пам'ятаємо, ну що він був, ну я думаю, залишається так, членом Холодного Яру. Чи можете ви розповісти більше, що сталося? Ми знаємо, що це біля Ізюм було Роман служив у розвідці, це Ну це було бойове завдання, ну і, на жаль, на жаль, ми його там втратили, це дуже серйозна втрата, мені здається, ну, взагалі для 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 суспільства. Не знаю. Бо ну, Роман був такий світлий, харизматичний, і якось в нього так все складалося. І, ну, особисто я очікував, що ну, там, про себе я якісь надії пов'язував з тим, що після війни ну, саме такі люди, як він, якось будуть цю всю історію рухати вперед. Ну, однак. Ну це війна, на жаль, втрати є і з цим нічого не поробиш. Я більше можу сказати, що от е, мені здається, що дуже важливо у Вікіпедії насправді є сторінка, і там втрати 93-ї окремої механізованої бригади, там з 2014 року. Ну тобто, чому це важливо? Тому що там кожна людина, яка загинула, яка там віддала своє життя за Україну, що там саме вона перерахована, ви можете там зрозуміти при з яких обставин це сталося. Це насправді дуже дуже важливо. Але от є ще такий момент, що ми там можемо побачити, що втрати були щороку. Мається на увазі, що не тільки 14-15 рік, коли ну, росіяни на нас фактично напали, розв'язали на Донбасі цю війну, так? а от саме там кожен рік, 21-й, 20-й, 19-й, 18-й, 17-й. Як ви гадаєте, от, якщо подивитися на нас на суспільство, і це не є звинувачення, а в принципі, от, чому ми Ну, Закривали очі на те, що війна триває, і ну, багато людей не вірили в те, що вона от може перерости в таку фазу, яку ми бачимо зараз, тобто в таку широкомасштабну агресію російську. Ну не знаю. Мені, мені, мабуть, важко оцінювати там кожного особисто, хто це як сприймав. Але, ну, мабуть, це просто питання психології. Люди втомлюються від, від війни, вони не хочуть про неї чути, не хочуть про неї знати. Це боляче, це неприємно. Це Ну, війна щось вимагає весь час. Це ну, досить складна атмосфера, в якій там, треба знаходитись. Причому ця складна атмосфера, вона ж не здоганяє людей не обов'язково тут. А навіть там люди, які виїхали за кордон. І, наприклад, там, вони не втекли, все окей, вони працюють, там, донатять на ЗСУ, там, і так далі. і так далі. Але ну, все одно там якесь там відчуття провини, там, а я б міг би зробити, чи могла б зробити більше, там знаходитись тут, там, чи ще якось, чи ще якось. Тобто, ну, та я навіть по собі скажу, і, ну і по нашим там. По своїм там побратимам деяким. Тобто це відчуття, от що міг би зробити більше, там краще, недостатньо цього всього. Ну Воно так чи інакше є. Але ну війна ж все робить чорно-білим. Вона якось це все ну, ці всі історії спрощує, розрізає. і Або ти тут, або ти там. Або ти тягнеш цю всю історію, як можеш, де можеш, чим можеш. Ну або ні, або просто ну якось від цього ховаєшся. Але якщо від цього ховатися, воно ж не зникне. Ну, ми бачимо так, що от, ховалися ми чи ні, але ми ну, 24 лютого ми саме побачили те, що відбулося. Я, я не можу не запитати у вас саме і про Верховний суд, ну тому що ви є суддєю. і ми тут бачимо ну, багато таких різних випадків, коли судді і там високопосадовці е по різному, коротше скажемо, реагували на те, що відбулося 24 лютого. Хтось виїжджав, зараз там когось звинувачують у зрадах. Що відбувалося в Верховному суді? Um. Мені здається, Верховний суд достойно проходить ці, це випробування. Він, ну, по-перше, суд працює, розглядає справи, виносить рішення. Ну, тобто, це те, навіщо він взагалі існує. Ну і суд це ж частина критичної інфраструктури, тобто це, це те, що повинно працювати ну, постійно, навіть під час війни. Деякі судді долучилися. У мене тут є статистика. Я не знаю, скільки суддів Верховного суду, я знаю, ще точно Олександр Мамалуй там теж бере участь. Привіт йому, якщо що. В мене є статистика, що 54 судді та 229 працівників апарату зараз в складі ЗСУ. Крім того, судді дуже активно займаються там волонтерством. Е, мені здається, там практично з самого початку було прийнято рішення, там що там я не пам'ятаю скільки, ну значна частина заробітної плати там теж йде е, на зсу. Тобто, ну коротше, з російськими прапорами не виходили. Як Тупіцький в Австрію не поїхали, як ОАСК не, не намагалися зробити Януковича президентом повернути його. Тобто нічого такого ви не побачите. Ні, я колегами пишаюся. вони молодці. Пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову. Пишаємося тими суддями, які підтримують ЗСУ, підтримують Україну. Іван Міщенко, суддя Верховного суду, лейтенант ЗСУ був з нами в студії. Бережіть себе, будь ласка, слава Україні. Героям слава, дякую вам. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.